Одеська каратистка Анжеліка Терлюк завоювала золото на турнірі прем'єр-ліги в Китаї. У ваговій категорії до 55 кілограмів вона побила італійку, казашку, француженку і туркиню. А у фіналі з рахунком 6-0 перемогла китаянку Дін Цзямей. Нагадаємо, що кожна перемога на міжнародній арені наближає одеситку до ліцензії на Олімпійські ігри в Токіо у 2020 році.